Добрий день, мене звати Єгор Стадний. Я займаюся аналізом освітньої політики вже досить тривалий час, і колись я був залучений у студентське самоврядування Києво-Могилянської академії, і зараз я хотів поговорити про участь студентів у процесах забезпечення якості вищої освіти, про дуже важливу складову самоврядування студентів. Якісна вища освіта – це не просто слова, це той рівень знань та навичок, які здобуває студент протягом навчання, які дозволяють йому потім повноцінно розвинутися в професійному та особистісному плані. Отже, існує 4 основних інструменти для участі студентів у процесах моніторингу, забезпечення чи контролю якості вищої освіти. Перший – це формування власної навчальної траєкторії, це обрання, вибір дисциплін. Так, не лише обов'язкові дисципліни існують в навчальних програмах, існує певний пул дисциплін, які студенти можуть обирати. Друге – це опитування студентів на найрізноманітніші теми для того, щоб дізнатися їхню думку про ті чи інші аспекти. Третій інструмент – це прозорість, відкритість та комунікації. І четвертий інструмент – це участь у прийнятті рішень. Вибіркові дисципліни – це досить нова формула для української вищої освіти. Лише після прийняття нового закону про вищу освіту студенти отримали гарантію того, що 25% обсягу навчальної програми вони мусять обрати самостійно. Це означає, що університети мусять створити для цього умови. Але, як ми прекрасно знаємо, університети, в принципі, допоки не з'явиться попит зі сторони студентів, викладачів так само, механізми ці будуть запускатися досить довго. Тому, як на мене, в цьому аспекті студенти повинні брати на себе ініціативу і розпочинати ось цей діалог на своїх кафедрах з адміністрацією університету про те, як організувати процес вибору ось цих власне вибіркових дисциплін. Кафедри і викладачі, які фактично між собою змагаються за те, чи оберуть їхню дисципліну студенти, мусять організувати якісний процес інформування про те, що, власне, очікує студентів на тих чи інших вибіркових дисциплінах. Після цього, коли ви отримали інформацію, тому що якісний вибір, як ми знаємо, може бути лише тоді, коли людина володіє інформацією і може її проаналізувати і визначити, що їй краще для її професійного розвитку, яку дисципліну обрати. Повинен бути запущений процес, можливо, тиждень-два, коли студенти ходять, власне, і записуються. Так? Після того, як вони записалися, існують декілька ще умовностей, так, про те, чи набралася достатня кількість студентів на групу академічну, чи не набралася. Тобто, після цього можливо якийсь певний період калібрування, відповідно, там, де студенти майже добрали певну академічну групу, може бути оголошений донабір, дозапис на цю вибіркову дисципліну. Там, де, на жаль, студентів записалося досить мало, дисципліна, скоріш за все, не відбудеться в наступному навчальному році. І тут дуже важливий той аспект, щоб ні в якому разі, або ж не те, що ні в якому разі, а вас не обмежувала адміністрація університету або ж адміністрація факультету, тому що, на жаль, склалися такі умови, коли викладачі не зацікавлені відпускати студентів на інші кафедри, на інші факультети і намагаються тримати студентів на своїй кафедрі для того, щоб забезпечити собі навчальне навантаження, ставки і так далі, і так далі. І це предмет вже боротьби за своє власне право насправді. Але як це право захистити? І тут ми переходимо до наступного інструменту опитування. Насправді анкетування, опитування студентів є насправді дуже поширеною практикою
університетах розвинутих країн, розвинутих університетах, дуже часто ці результати цих анкетувань беруться до уваги навіть при вирішенні, чи продовжувати контракт з викладачем, чи не продовжувати контракт з тим чи іншим викладачем. Студенти, вони, як ніхто інший, розуміють, так, що десь там, наприклад, було би краще зупинитися на якихось там темах певних, так, десь там краще, більш ґрунтовніше, а можливо, щось ми вже мали на інших дисциплінах, і це повторення того, що ми пройшли, тобто на цьому можна не зупинятися. З іншої сторони, викладач повинен бути зацікавлений почути думку студентів, так, для того, щоб певним чином відкалібрувати свій курс. Тобто повинен відбуватися такий органічний діалог між викладачем та студентською аудиторією довкола того, який матеріал вони мають пройти протягом цієї дисципліни. І тут не стільки просто важливий аспект, яку оцінку студенти поставлять викладачу в тих чи інших аспектах. Важливий контакт через таке анкетування протягом курсу. Саме тому деякі викладачі проводять анкетування як протягом самого курсу посередині, так, калібруючи його відповідно, так і в кінці. Третій інструмент, про який я згадав, це відкритість та прозорість і комунікації. Так? Про що йдеться? Наприклад, коли ми говорили про вибір предметів, ми згадали про те, що повинна бути наявна інформація про те, які курси є в наявності, які види робіт вони передбачають, хто викладає цей предмет, так, який професійний рівень викладача, який закріплений за цією дисципліною. Так. Але весь цей пакет, умовно кажучи, про навчальну дисципліну і загалом про навчальну програму, він стосується не лише вибіркових дисциплін. Він повинен бути в кожній дисципліні, навіть серед тих дисциплін, які є обов'язковими на тій чи іншій програмі. Чому? Тому що саме тоді, коли ми маємо в наявності інформацію про те, як викладач оцінює студентську роботу під час дисципліни, ми можемо говорити про ефективну протидію будь-яким зловживанням. Комунікації – це те, без чого не можна, в принципі, налагодити жодних процесів забезпечення якості. Чому вони є важливими? Тому що від спілкування, як формального, так і неформального, народжується аналіз будь-якої проблеми, пов'язаної з тим чи іншим аспектом університетського життя, насправді з будь-яким. Так? Це означає, що студенти повинні застосовувати, зрештою, та вимагати створення умов для того, щоб, власне, між собою спілкуватися. І останній інструмент, який я, насправді, розмістив на останньому місці і не дарма, це участь студентів у прийнятті рішень. Я зараз поясню, чому він на останньому місці. На мою думку, лише використавши всі попередні інструменти, лише тоді ви можете, знову ж таки, ефективно використовувати інструмент участі у прийнятті рішень. Тому що ви озброєні арсеналом для того, щоб, власне, відстоювати ту чи іншу позицію під час прийняття рішень. Участь у прийнятті рішень, вона, в принципі, регламентована чинним законодавством. Так, студенти мусять бути представлені як у вченій раді, так і у зборах трудового колективу, у різноманітних робочих групах, комісіях. Про це потрібно попіклуватися, прописавши в статуті університету, у спеціальних положеннях відповідні процедури, так, ось забезпечення цієї участі у прийнятті рішень. Після інструментів я хотів би поговорити про ризики, які неодмінно з'являться під час використання цих механізмів та інструментів. Отже, перший ризик, як на мене, це невмотивовані студенти. Студенти, які, в принципі, не надто сильно зацікавлені в тому, щоб освіта була якісною, програма була якісною, навчання було жвавим, корисним і так далі, і так далі. Для того, щоб подолати ось цей ризик, потрібно чітко розмежувати цю категорію людей. На тих, хто дійсно і вже нічого не зробиш, не зацікавлений. І на тих, хто насправді може зацікавитися, насправді може увійти в цей раш, в цю роботу,
Але, можливо, чогось там певного бракує. Так? І якщо ми додамо цей компонент, то ці люди так само включаться. Другий ризик, і він так само, на жаль, є дуже поширеним в українських університетах, це викладачі, які, власне, не визнають ось цих сучасних засобів забезпечення якості вищої освіти, участі студентів у цих процесах, так, на прикладі з опитуванням та анкетуванням про роботу викладача на тій чи іншій дисципліні, на тому чи іншому курсі. Так? Дуже часто викладачі говорять про те, що як же студент буде мене оцінювати, студент же не знає матеріалу, студент же не настільки обізнаний, він не знає ні педагогіки, нічого. І, відповідно, ви хочете, щоб людина, яка не володіє цим арсеналом, оцінювала мою роботу. Я наведу колись один італійський професор, в Італії так само ця дискусія тривала. Він під час розмови на цю тему в одному університеті, він сказав, що задумайтесь, ми не довіряємо людям, які перед цим в школі 12 років те й тільки робили, що навчалися. Невже ви думаєте, що після такого досвіду люди не знають, як потрібно навчатися і як, можливо, потрібно навчати, так? Тобто ми маємо не стільки конфлікт по суті, скільки якийсь певний світоглядний конфлікт. Третій ризик – це не викладацький, адміністративний. Так? Дуже часто адміністрація не може погодитися з тою, власне, участю студентів у прийнятті тих чи інших рішень. Тут, в принципі, підхід так само той самий підхід, як і зі студентами та викладачами. Потрібно розділяти чітко, так? Представники адміністрації завжди бувають різні. Хтось більше довіряє студентам, хтось менше довіряє студентам. Це означає, що потрібно шукати союзників серед керівників вищого навчального закладу, які би підтримали студентів. І разом з тим потрібно намагатися розвіяти ось цю недовіру, показуючи, що студенти можуть брати відповідальність за прийняття і за участь у прийнятті ось цих рішень. Четвертий ризик, який присутній скрізь, напевно, це брак ресурсів. І в цьому аспекті я говорю не скільки про брак фінансових ресурсів, скільки, можливо, про брак часових ресурсів. Можливим вирішенням цього ризику, цієї проблеми є ефективний тайм-менеджмент. Так? Ви маєте ефективно побудувати свою роботу і особливо не стільки власну роботу, скільки скоординованість у межах вашої групи. Тому що я впевнений, що у всіх університетах це не одиниці студентів, які зацікавлені у якісній вищій освіті. Це насправді групи людей. Та? І важливо тут скоординуватися між собою, узгодити діяльність спільну, так, і підтримувати ось цей зв'язок, щоб розуміти, що ви не робите одну і ту ж саму роботу, наприклад, не повторюєте, ви прогресуєте. Отже, я переконаний, що студентське самоврядування – це не лише організація студентського дозвілля, а це, власне, в першу чергу, як на мене, використання ось цих інструментів для досягнення вищої якості університетської освіти. Поза тим, як на мене, таке студентське самоврядування – це дуже ефективна школа виховання свідомих громадян, та це, власне, громадянська освіта, яка забезпечить участь у прийнятті найрізноманітніших рішень, участь у громадянських процесах вже після університету, коли люди будуть випускатися з такої школи самоврядування.